Зірки теж люди і люблять хизуватись в Інстаграм своїм життям. Що їдять, де відпочивають, як і з ким проводять час. Тільки найсвіжіше. Поїхали! Елізабет Хёрлі. Хто де, а відома голівудська акторка чкурнула на Мальдіви і дражнить прихильників Інстаграм своїми гарячими фото та відео в купальнику. Так напередодні зірка вирішила проїхатись на велосипеді в бікіні і залюбки виклала це на своїй сторінці. Ну, звичайно. Ранкова зарядка в стилі Мальдів, прокоментувала Ліз. Ох, яка ж у неї фігурка хороша в 54 роки. Вправно осідлала велосипед, молодець. Ех, як би я зараз також із задоволенням проїхалась по Мальдівах, а не ось це все. Тіна Кароль. Весна не за горами, і народна артистка України не втомлюється викладати в Інстаграм свої сексуальні знімки. І цього разу вже в ліжку, в розтібнутій чоловічій сорочці. Ай-яй-яй! Насправді так зірка позувала для реклами ювелірного бренду. Але хто там вже на ті каблучки й сережки дивиться, коли перед очима зваблива Тіна? Така гаряча богиня, неймовірна красуня, самий секс, почали писати прихильники Кароль в коментарях. Та й взагалі Тіна так останнім часом розкрилась. Ви бачили, що вона витворяла у фіналі нацвідбору на Євробачення? Ух, я ж кажу, весна йде. Кім Кардашян та Шер. Що робили разом в житті двоє, запитаєте ви? Ого-го! Нещодавно американська зірка реаліті та легендарна 73-річна співачка відзнялись в брутальній фотосесії на величезних байках, в рокерських образах із такими пишними зачісками та залюбки поділились цим в Інстаграм. Ціла обкладинка з Шер, тепер ви знаєте, що вона моя ікона стилю життя. Та ця зйомка була мрією, радісно прокоментувала на своїй сторінці Кім. Шер, в свою чергу, спільних фото з Кардашян не викладала, тільки відмітила її в коментарях. Правильно, я б теж не викладала. Наталія Могилевська. Щось потягнуло на зміну у зовнішності і нашу народну артистку України. Так напередодні відома українська співачка здивувала прихильників Інстаграм своєю новенькою зачіскою. Кучері, червона стрічка з бантом. Сміливо! Почалося! Перша чи друга? Підписала свої фото зірка. Тю, та вони ж однакові. Стильно, модно і навіть помолодшала, писали прихильники зірки у коментарях. Хм, які добрі люди. Ранок у великому місті. Нещодавно разом з журналом «Ель Україна» ми підбирали нові трендові образи для ведучих «Ранку у великому місті». Юлія Зорі, Павло Казарін і Антон Равицький просто не могли не похвалитись своїми новими луками в Інстаграм. Тож, що з усього цього вийшло і нові красиві фоточки, дивіться на сторінках нашого «Ранку» та усіх ведучих. І коментуйте, який з образів Юлі, Павла та Антона вам сподобався найбільше. А також прокидайте і далі разом з нами. Ми завжди маємо чим вас здивувати. На цьому все. А завтра буде більше. Ставте лайки.